Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description. Сьогодні ми розглянемо процес технічного обслуговування вежі. Перш ніж почати, переконайтеся, що у вас є всі необхідні інструменти. Вам знадобляться викрутки, ключі, пилосос, а також спеціальні засоби для очищення. Перший крок – це підготовка робочого місця. Переконайтеся, що у вас є достатньо простору для роботи. Важливо, щоб все було організовано. Далі, розпочнемо з очищення зовнішньої частини вежі. Використовуйте м'яку ганчірку та спеціальний засіб для очищення. Не забувайте про важливість регулярного очищення, адже це запобігає накопиченню бруду та пилу. Після цього перейдемо до внутрішньої частини. Відкрийте доступ до внутрішніх компонентів. Тут вам знадобляться викрутки для зняття панелей. Будьте обережні, щоб не пошкодити елементи. Якщо ви помітили, що деякі деталі потребують заміни, не панікуйте. Ми пропонуємо професійну діагностику без зобов'язань, щоб ви могли отримати точну інформацію про стан вашої вежі. Тепер, коли ви отримали доступ до внутрішніх компонентів, важливо провести їх очищення. Використовуйте пилосос для видалення пилу та бруду. Це допоможе покращити ефективність роботи вежі. Після очищення перевірте всі з'єднання та гвинти. Якщо ви виявите, що деякі з них ослаблені, використовуйте ключі для їх затягування. Це важливий етап, оскільки ненадійні з'єднання можуть призвести до серйозних проблем. Якщо вам здається, що це занадто складно, пам'ятайте, що ми пропонуємо забір і доставку до вашого дому. Це зручно і дозволяє вам зосередитися на інших справах, поки ми займаємося ремонтом. Після завершення всіх робіт не забудьте перевірити, чи все працює належним чином. Включіть вежу і прослухайте, чи немає незвичних звуків. Якщо все в порядку, ви успішно завершили обслуговування. На завершення, перед тим як почати ремонт, завжди запитуйте про кошторис. Це допоможе вам уникнути непередбачених витрат. Технічне обслуговування вежі – це важливий процес, який потребує уваги та ретельності. Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description.